День Петра і Павла відсвяткували в Києво-Печерській лаврі. Які урочистості відбулися в столиці та хто був серед іменинників і гостей, знає Юлія Жешко. День святих Петра і Павла відзначають по всьому світі, але в Києво-Печерській лаврі цьому святу надають особливого значення, адже сьогодні іменини намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Тож день на Печерських пагорбах розпочався з урочистостей. На святкову службу прийшли сотні людей. Провів її митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Він привітав вірян і українців, у яких сьогодні іменини. Не оминув увагою і намісника. Нехай Бог молитву святого апостола Петра і Павла береже всіх вас. Звичайно, що нашого намісника я бажаю, щоб Господь молитву святих апостолів Петра і Павла благословляв його труди. За легендою, апостол Петро був рибалкою і одним із учнів Христа. Своє життя він присвятив вірі. Натомість апостол Павло спочатку був гонителем християн. Пізніше обидва були страчені за те, що проповідували християнство. Сам намісник лаври митрополит Павло зізнається, пишається тим, що пов'язаний з цими святими. Для мене це свято дійсно є подвійним, тому що в таїнстві хрещення мої батьки дали мені ім'я в честь святого апостола Петра. Апостол Петро був ревностний, і він для мене є прикладом. В таїнстві постригу монашества покійний вже нині архієпіскоп Варлам, він дарував мені ім'я в честь святого апостола Павла і сказав: «Батюшка, вам не прийдеться міняти ікону праздника». І я дуже йому вдячний за те, що він дав мені це святе ім'я. Буду старатись. Прошу у Бога мудрості. Митрополит нагадав, святі Петро і Павло навчали любові до ближнього. Тому священник порадив вірянам у цей день не сваритись. Саме таким, хто вміє примирити, віряни лаври вважають намісника. Радость, що у нас є такий намісник Києво-Печерської лаври. Дай йому Бог здоров'я, він саме найкраще. Окрім українців, долучились до привітань представники всіх помісних православних церков. Кажуть, про роботу та харизму намісника лаври вже ходять легенди. Великий православний чоловік, який знаходиться тут і крепко держить віру православних українців і особливо монахів лаври. Ми поважаємо працю намісника Києво-Печерської лаври, вітаємо його зі святом. Нехай він збереже наснагу і любов до життя. Представники майже всіх помісних православних церков світу привітали іменинника. Також іноземні делегати зазначили, Українська православна церква береже єдність завдяки мудрості предстоятеля і намісника. Я сьогодні сердечно вітаю всіх з великим і радісним святом. Самим головним прикладом для нас вони являють глибоку віру, відданість Христу, своїй справі і любов до ближнього. День Петра і Павла в народі вважають умовним прощанням з весною і повноцінним приходом літа. Юлія Жешко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.